вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». Сьогодні гість нашої студії – начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації Володимир Богайчук. Доброго вечора, пане Володимире. Ну, от, власне, наприкінці грудня президент України дав такий старт реформі медицини, підписавши два важливі законопроекти. І наскільки ми розуміємо, що з 1 січня мало б початись поетапне впровадження медичної реформи, ми сьогодні спробували дізнатися, з'ясувати, чи щось вже діє. Запитали, чи можна підписати договір з сімейним лікарем, тому що ми впродовж року так говорили про те, що закликали жителів області, що от потрібно вже робити певні дії, аби реформа запрацювала. Давайте перше почуємо, що нам сьогодні сказали в лікарні, в другій міській. Прошу, відео до ефіру. Поки що з нового року ми працюємо як лікувально-профілактичний заклад в тому ж ритмі, в тому ж режимі, як і працювали. Тобто якихось відчутних суттєвих змін в нашій роботі не відбулося. Зокрема, якихось стосовно в плані реалізації медичної реформи також змін немає. Поки що так, як нам інформують, так як нас інформують, в принципі, планується початок медичної реформи для первинної ланки надання медичної допомоги з 1 квітня. Тобто, от якраз 1 квітня стартуватиме та приписна кампанія, коли ми почнемо, наші лікарі почнуть вкладати декларації, підписувати з нашими пацієнтами. Я би рекомендувала кожному пацієнтові зорієнтуватися, якого лікаря він обирає, тобто вибрати того лікаря, якому він найбільш максимально довіряє. А вже після того, як стартуватиме приписна кампанія, той пацієнт підходить, там нічого складного в підписуванні декларації немає. Це буквально декілька простих рухів потрібно буде зробити пацієнту. Він звертається або в реєстратуру лікувально-профілактичного закладу, або безпосередньо в кабінет у лікаря підходить, якого він собі обрав для надання первинної медичної допомоги, надає йому свої паспортні дані, він має мати з собою документ, який посвідчує особу, це паспорт громадянина України, він має мати з собою ідентифікаційний код і мобільний телефон. Значить, ці дані вносяться в електронну базу даних, після того пацієнту приходить смс-повідомлення. Це смс-повідомлення дає можливість авторизувати пацієнта, тобто унеможливлює зловживання зі сторони інших пацієнтів. От. І таким чином після того вноситься цей смс-код в електронну базу і декларація підписана. Пацієнти звертаються до нас вже тривалий період часу, вже майже рік кожен раз приходять і питають, коли ми можемо з вами укладати декларації. Ми їх налаштовуємо, що якщо ще раніше законопроект не був прийнятий, а 28 грудня тільки президент підписав законопроект про медичну реформу, і він вступить в дію тільки через місяць після підписання. Як ми очікуємо, з 1 квітня буде приписана кампанія, і тоді будуть укладатись декларації з пацієнтами. Більшість пацієнтів будуть обирати того сімейного лікаря, до якого вже зверталися безпосередньо вже роками, якого добре знають, якому довіряють. У нас є список лікарів на нашому сайті нашого центру, є список всіх лікарів центру нашого міста з фотографіями і з зонами обслуговування. І тому пацієнт, дивлячись на них, якщо він їх нікого ще не знає, не може обрати, ну, по зовнішньому вигляду, так скажемо, може собі обрати. Планую з тим, що я до нього сиджу. З яким ви раніше? Так. Ви знаєте, він... Знаю. Хороший. Ага, то він вас влаштовує. Я не розумію, як вкладати, по яких критеріях я маю з сімейним лікаром вкладати договір. Так не може бути, щоб я жила на Східному, припустимо, чи на БАМі, а лікар ходив до одної на БАМ, до другої на Дружбу, до третьої на... То неправдиво вони говорять. Вони хай скажуть конкретно, що вони хочуть від нас і що ми можемо. І якщо людина втратила своє здоров'я, то 70 років вона його не знайде. Треба самому себе і на Бога, і на себе сподіватися. Ні на якого сімейного, ні на якого кого, ніхто тобі не допоможе. –
Ось ми побачили, що, в принципі, декларацію заключити сьогодні не можна. І навіть вибрати, ну хіба так номінально сказати, що ми вас вибрали. В чому справа? Тому що не говорили про те, що 1 січня. Проблема з тим, що депутати запізно закон ухвалили, а президент запізно підписав? Ну, дивіться, якщо сказати загалом про реформу системи охорони здоров'я, і якраз вже в цьому році стартує реформа первинної ланки, хочу сказати про те, що ми готувалися на протязі цілого року. Це перше – забезпечення комп'ютерами, забезпеченням інтернетом сімейного лікаря. Ми сьогодні проведили закупівлю електронної системи пацієнта і працюємо над тим. Зараз це є етапи. Значить, січень місяць, лютий, березень – це ми проводимо реорганізацію якраз центрів первинної медико-санітарної допомоги. Далі ми маємо червоний реєстр пацієнтів, тобто в зоні обслуговування сімейного лікаря є перепис жителів, які проживають і обслуговуються сьогодні сімейним лікарем. І ми змінюємо червоний реєстр на зелений реєстр, тобто укладання договору між пацієнтом і між лікарем. І з 1 липня ми плануємо змінити радикально саму систему охорони здоров'я, а зміна системи фінансування. І якраз ми до цього часу маємо підписати, пацієнт має підписати декларацію між лікарем і між, значить, пацієнтом, яка має далі перспективи обслуговуватися якраз цього лікаря, з яким пацієнт укладе договір. Тобто, фактично, в принципі, реформа начебто для пацієнта ще не запрацювала, хоча адміністративні підготування вже йдуть. Ну, тобто, ми цього ще не відчуваємо, і це нормально. Тому що багато людей, яких ми сьогодні зустріли в лікарні, кажуть про те, що от ми прийшли, а ми ще не маємо договору, ми ще не маємо сімейного лікаря, можете взагалі не приходити, бо ось така система. Ну, тому потрібно роз'яснювати, говорити, що поки що ми це зробити не можемо. 25-25-97 номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання до начальника управління охорони здоров'я Тернопільщини, телефонуйте та ставте їх. Ну, власне, чому виникли, напевно, і такі запитання щодо того, а за якими критеріями обирати? Тому що ми до кінця не розуміємо, які функції сімейного лікаря, враховуючи те, що функції, напевно, його і обов'язки суттєво зростають. Чи можемо ми найважливіше зрозуміти, що ще нам повинен дати сімейний лікар, окрім того, що ми знаємо до цього часу, до сьогодні? Тому що важливий був перелік певних послуг, так? Ми маємо навіть невеличку інфографіку того, що міністерство декларує, що ми маємо отримати, адже розуміючи ті функції, ті обов'язки, ми, напевно, можливо, і змінимо того лікаря, якого ми собі запланували. Які мають бути, власне, обов'язкові послуги? Ну, дивіться, ну, перш за все, для того, щоб, перше, це має бути максимальне обстеження, яке має провести сімейний лікар пацієнта. Є відповідний перелік медичних послуг, які будуть надаватися державою безкоштовно, тобто якраз цей пакет послуг, який буде надавати саме сімейний лікар. І для того, щоб пацієнту, наприклад, попасти на другий рівень надання медичної допомоги, це районна лікарня, це третинний рівень надання медичної допомоги, наші обласні заклади, необхідно якраз попереднє обстеження і попереднє заключення сімейного лікаря. Тобто, перше, це пацієнт, це в нього має бути максимально найближчий контакт пацієнт-сімейний лікар. Це така процедура. Є багато застережень щодо того, тобто ми не зможемо потрапити там до лікаря вторинної ланки, так, до окуліста, до хірурга, так, якщо ми не маємо направлення від сімейного лікаря. Це вже буде з квітня, так? Тобто, ну, чи навіть думаю, зараз це не рекомендую? Ні, думаю, що з липня. Ну, загалом система така і працює і зараз. Наприклад, для того, якщо хворий хоче на консультацію, наприклад, там лікаря третинної допомоги, там університетської лікарні чи поліклініки, звичайно, що він має піти по направленню. Вторинної ланки лікаря поліклініки районної лікарні, наприклад, там, чи номерної лікарні. Тобто, ну, процедура така, але відповідно ми її десь не відпрацьовували. Ну, це можливо в обласному центрі так діє, але я знаю, що мій дідусь в Борщеві навіть не знає, хто в нього сімейний лікар. Він собі сам призначає, до кого він має піти, і так буде й далі ходити насправді. Тому це треба зрозуміти, донести і випрацювати, тому що це важливий етап, коли ми мусимо мати саме так довідку, направлення від свого сімейного.
сімейного лікаря. Що до аналізів, які також він має нам забезпечити, тому що це важливо. Ми розуміємо, що хтось говорить, все УЗД і рентген, все має бути безкоштовно. Я знаю, що ці дві послуги не входять в цей пакет. Дивіться, сімейний лікар буде отримувати відповідний пул коштів, які далі по його, значить, по його баченню він буде їх використовувати. Тобто, якщо сімейний лікар буде вважати, що йому необхідно провести форму там, чи УЗД обстеження, чи якісь рентгенологічні методи обстеження додаткові, він буде направляти хворого на інший рівень надання медичної допомоги і, відповідно, за це він буде проплачувати. Тобто, держава... Лікар буде вирішувати, звичайно, так? Прошу. Лікар буде вирішувати. Звичайно, що так. Тобто, лікар, звертається пацієнт, і лікару для того, щоб уточнити діагноз, потрібна консультація якогось вузького спеціаліста. Він, відповідно, направляє цього пацієнта на інший рівень надання, значить, медичної допомоги, і за це він буде платити. Тобто, загалом, значить, в чому заключається суть, скажімо так, реформи? Це має бути максимальна відповідальність лікаря пацієнта, різний рівень надання медичних послуг. На первинній рівні він буде самий найдешевший, на вторинному рівні дорожчий, на третинному чи високоспеціалізована медична допомога ще дорожча. Відповідно, так як пацієнт поступає, він буде надавати лікар йому відповідні перелік тих медичних послуг, які є сьогодні, декларують сьогодні Міністерство охорони здоров'я. Він за це має, він отримає кошти, і далі вже, скажімо так, далі буде відповідно відпрацьовувати якраз цей механізм надання медичної допомоги якраз на первинному, вторинному і відповідно третинному рівні. Тобто така модель буде працювати. Ну, в принципі, такі базові аналізи, там як аналіз крові, аналіз крові, аналіз сечі, цукор крові. Таке інше, це 100% сімейний лікар повинен забезпечити зараз, всю оплату. Зараз дивіться, ми зараз на нашу область виділено 178 мільйонів гривень, це по ініціативі президента України. І ми зараз розглядаємо якраз, які мають бути додаткові, можливо, методи обстеження, чи додаткові обладнання, додаткові, яке може працювати, на якому може працювати сімейний лікар. І зараз ми розглядаємо також, наприклад, УЗД-апарат, який мав би працювати в амбулаторії, і, відповідно, лікар може якраз володіти такою методикою, а можливо, є такий буде варіант об'єднання лікарів, тобто декілька лікарів, які працюють які в амбулаторії. Які направлятимуть саме на цей УЗД-апарат, який ви закупили або за ці кошти, або і безкоштовно. Або самі вони будуть вчитися, самі будуть вивчати. Безкоштовно пацієнти можуть. Звичайно, що так. Ну, власне, дякую за цю цікаву інформацію, тому що зараз УЗД і рентген, на жаль, ми в лікарнях робимо платно, хоча мали би робити безкоштовно. Маємо телефонний дзвінок, якщо не помиляюсь, якщо ви на лінії, доброго вечора. Доброго вечора, можу поставити запитання? Так. Отож, в мене запитання до пана Володимира. Скажіть, будь ласка, якщо, припустимо, я проживаю у Збаразькому районі, але є лікар, який мені подобається, і він у Кремінці працює, як я можу так, щоб офіційно приходити до нього на прийом? Дякую за запитання. Ви маєте право, кожний пацієнт буде мати право укласти договір з тим сімейним лікарем, якого він буде вибирати. Тобто пацієнт вибирає лікаря, незалежно від того, чи він проживає в Збаражі, чи проживає в нашій області, чи, можливо, він проживає в Києві. Тобто це вибір пацієнта. Пацієнт може вибрати любого сімейного лікаря, незалежно від території обслуговування. Інше питання, звичайно, що... Я дуже важко собі уявляю, наприклад, якщо там Київська область, сімейний лікар може бути хороший, а пацієнт вибирає саме його, хоча це. І друге питання, пацієнт не зможе десь не укласти договір, він зобов'язаний укласти договір з тим пацієнтом, з яким пацієнт захоче укласти договір. І розірвати договір, то тільки зможе один тільки пацієнт. Тобто лікар відмовити не зможе, не має права відмовити. Розірвати договір також не зможе. Щодо можливості екстериторіальності ми ще потім поговоримо. Я хочу повернутися до питання того, що кожен лікар буде мати певні кошти, які може потім використовувати на додаткові там аналізи чи ще щось, так, щоб безкоштовно надати своєму пацієнту. Ми, власне, щодо цього запитали радника міністра охорони здоров'я Олександра Ябчанку. Ось що він нам сказав щодо цих коефіцієнтів показників. Для кожного пацієнта після укладання договору встановлюватиметься свій коефіцієнт оплати. Держава буде більше коштів платити на первинці за літніх людей і за дітей. Там коефіцієнт буде мінімум 2. То мається на увазі, що за дитину держава мінімум в 2 рази більше буде платити. Поки що просто детальної розбивки по коефіцієнтам я ще не бачив. До третього кварталу 2018 року лікарі працюватимуть за тими ж принципами, що й зараз. Це стосується й зарплат. Ну,
Тобто, в принципі, ми розуміємо, що пацієнт похилого віку і дитина вартуватиме дорожче державі, і для лікаря буде більша заробітна плата за таких пацієнтів. Ну, найбільше пацієнти переживали якраз пенсійного віку про те, чи буде зацікавлений лікар їх якраз обслуговувати. Але сьогодні та капітаційна ставка, яка буде враховуватися, якраз як вже було сказано, про те, що пенсійного віку і люди з такими хронічними захворюваннями і діти, вони будуть найбільше проплачувані. Тобто лікар буде зацікавлений якраз надавати допомогу такій категорії населення. Тут була небезпека, тому що власне такі пацієнти думали, хто ж їх захоче брати, так? І тому що до них найчастіше потрібно буде виїжджати чи таке інше. Питання щодо того, де шукати лікаря. Так, ми знаємо, що ми можемо вибрати. Ну, нам порадили, скажімо так, за зовнішнім виглядом, так, але пацієнтка похилого віку каже, ми не знаємо, за якими ознаками. Скажіть, де можна шукати? Я сьогодні спробувала зайти на e-health, мені нічого не вдалося. Насправді, можливо, я не знаю, як вона працює, або вона ще не працює. Знаю, що у вас на сайті десь був такий перелік лікарів, але знову ж таки там лише фотографії. Тобто це... Значить, ну, дивіться, загалом, я думаю, що більша частина населення, вона знає свого сімейного лікаря. Тим більше люди, які найбільше звертаються, якраз похилого віку, діти, вони знають, до кого треба звертатися. Значить, в нас сьогодні працює електронна система пацієнта на рівні Тернопільської області, і в нас сьогодні є електронна система охорони здоров'я на нашому сайті управління охорони здоров'я, де є пофамільно кожен сімейний лікар в розрізі центру первинної допомоги, в розрізі кожного району. Тобто ми свідомо не вказували там, бо в нас є кандидати медичних наук, в нас є різних ступенів, скажімо так, і по категорії. Так. Вища, я в першу чергу саме на це би дивилася, так? Так. І, значить, для того, щоб поставити всіх однакові умови. Хоча, ну, система, яка сьогодні змінюється в охороні здоров'я, яка сьогодні змінюється в Україні, вона має радикально змінити підхід взагалі до сімейний лікар-пацієнт. Тому з липня місяця, я думаю, що будуть всі зацікавлені в обов'язковому порядку вибрати сімейного лікаря. По якій причині? Наприклад, якщо сімейний лікар запропонує пройти обстеження пацієнту, і він не прийде на це обстеження, і в перспективі, значить, він може отримати якісь серйозні хронічні захворювання, чи там онкологію, чи інше, значить, тоді пацієнт буде змушений сам платити за якраз за ці послуги медичні. Це вже відповідальність пацієнта. Тут дуже важливо. Так, я хочу, щоб ми якраз це проговорили детальніше, бо в нас є телефонний дзвінок, і не хочуть, щоб глядач дуже довго чекав. Давайте його послухаємо. Доброго вечора. Алло. Алло. Так, будь ласка, запитуйте, ви в ефірі. Мене цікавить одне таке питання. Хто придумав таку назву, як сімейний лікар? Бо в мене є пропозиція, щоб не називати сімейний лікар, бо сімейний лікар це сімейний лікар може бути, і він є в Порошенка, Гройсмана, міністрів, тих... Ви зрозуміли мене, в кого може бути сімейний лікар? Якщо лікар має 2000 пацієнтів, кілька будинків, це не є сімейний лікар. Він взагалі не цікавить його, ну, не то, що не цікавить, він не знає своїх хворих. Це можна дати назву лікар-терапевт широкого профілю, що він може дійсно кваліфіковано дати допомогу не тільки як терапевт, а і порадити, і направити кваліфіковано до спеціаліста вузького. А це сімейний лікар, це просто, ну, віше, як той казав, людям лапшу так, на вухо. Так, ми зрозуміли вашу пропозицію. Я не знаю, чи ми маємо такі повноваження змінити назву. Я рахую, що як лікаря не назвати, від того взагалі нічого не зміниться. Загалом має, що йде під самим розумінням сімейний лікар? Це людина, це лікар, який буде відповідати як за дитяче населення, так і за доросле населення. Тобто сьогодні лікар, який обслуговує, зараз є такі багато випадків, коли лікар обслуговує і дітей,
і батьків, тобто він надає медичні послуги всій сім'ї. Але ж ми знаємо, що зараз це не обов'язково. Ми можемо, батько може мати одного сімейного лікаря, діти іншого. Загалом, ну це світова практика, коли дитина народжується і її лікар, значить, він контролює її ріст, розвиток на протязі всього життя. І для того і таке назва сімейний лікар. Хоча від цього, взагалі, як ми його назвемо, хоча по самі по самому класифікатору там будуть проходити зміни і буде лікар для надання там допомоги населенню, можливо так. Тобто тут немає взагалі. Як ми його назвемо, я думаю, що це нічого не зміниться. Давайте ми ще акцентуємо увагу на обов'язку пацієнта, тому що ми завжди вимагаємо щось від лікаря, так, і від держави безоплатної медицини, безоплатних послуг, а тут достатньо чітко передбачена відповідальність пацієнта. Звичайно, що так. Тобто, дивіться, до цього часу ми кажемо, так, ну, з липня чи з квітня стартує оця декларативна кампанія, що будемо декларації підписувати. Але ви ж розумієте, що змусити мене піти до лікаря і підписати декларацію ніхто не зможе, поки мене щось не заболить, і я не піду шукати лікаря, з яким підпишу декларацію, що він мене полікував. Чи от як буде оцей перехідний процес? Ну, дивіться, я ж не думаю, що всі підуть в чергу підписувати. Я думаю, що всі будуть підписувати декларацію. Звичайно, що це процес, ну, принаймні, не одного року. Якщо вона стартує в липні місяці, це люди будуть змінювати лікарів, люди будуть приїжджати в іншу, тобто це процес не одного дня, скажімо так. Але, ну, ви знаєте, в даній ситуації відповідальність пацієнта буде однакова, як і відповідальність лікаря. Лікар буде змушений наскільки піднімати свою кваліфікацію і рівень, щоб відповідно до нього прийшли пацієнти, і від цього він буде отримувати відповідну заробітну плату. От, звичайно, що пацієнт, ну, я думаю, що переконаний в тому, що всі обов'язково будуть укладати договори. З якої причини? Це для того, щоб навіть там якусь отримати довідку, чи загалом, перше, це перша людина, медичний працівник, який буде контактувати з пацієнтом, це буде сімейний лікар. І в даній ситуації пацієнт буде зацікавлений. Це буде попередні огляди. Тобто, якщо, як я вже про це говорив, що лікар, він буде надавати там, він захоче побачити хворого, якщо він з ним укладати буде договір, значить, він хоче його обстежити. Лікар буде максимально зацікавлений в тому, щоб пацієнти в нього були здорові. І якщо ми не будемо виконувати певних рекомендацій лікаря, це означає, що ми потім будемо платити за якісь інші послуги, тому що він нас може покарати. Тобто ми стартуємо по первинній допомозі, а далі, слідуючі роки, підуть вторинний рівень реформ і далі третинний рівень. Тобто це все наскільки поетапно буде проходити, і ну, я думаю, що наш український народ дуже законопослушний і в даній ситуації переконаний 100%, що всі будуть укладуть договори сімейним лікарем. Тобто тут немає, я не бачу проблем, тому що він буде зацікавлений, відповідальність за своє здоров'я буде якраз нести пацієнт, якщо він цього не зробить. Я хочу ще нагадати важливий момент, коли ми говорили про відповідальність і обов'язки сімейного лікаря, ми пропустили важливу норму про невідкладну медичну допомогу. Адже часто ми плутаємо екстрену і невідкладну. Так. І, власне, зі слів Уляни Супрун, наприклад, так, швидка допомога не зобов'язана приїжджати, якщо у нас висока температура. І є деякі такі симптоми, на які має виїхати сімейний лікар. Отут, знову ж таки, яке наше, в принципі, які тут повноваження і щодо екстериторіальності. Ось тут ми мали, до речі, сюжет з Скалата, але ми вже не маємо часу його пустити, про те, що от справді ми обрали сімейного лікаря десь інше і треба до нас приїхати. Що робити? Ну, розумієте, зараз сімейний лікар надає круглодобову допомогу. Тобто його можуть покликати в будь-який час дня і ночі, і він зобов'язаний прийти і надати, значить, це відповідну допомогу пацієнту. Зараз ми розглядаємо на рівні Міністерства охорони здоров'я такі умови, де лікар буде працювати, наприклад, до 5-ї години, там відповідно робочий день. Далі буде черговий лікар, який буде чергувати. Це і вихідні дні. Крім цього, система, яка вже буде змінюватися, яка змінюється, це комплекс заходів спільно з роботою екстреної медичної допомоги, де в час, коли сімейний лікар не на роботі, ну, ніби той, який закінчить свій робочий час, буде невідкладна допомога саме надавати якраз лікарі чи медики екстреної медичної допомоги. Буде чітко десь диференціювання викликів екстреної медичної допомоги.
сьогодні, на превеликий жаль, в нас викликають, коли температура 37 пацієнта, там, чи дитина 37 температура, і лікар зобов'язаний їхати. От. Але я думаю, що, ну, бувши в багатьох країнах Європи, бачучи, як працює екстрена медична допомога, недавно був я в Хорватії, я реально не бачив на протязі цілого тижня ні одного разу карети швидкої допомоги, яка там десь їхала би це. Тобто вони виїжджають тільки чітко на екстрені випадки, а не виїжджають на такі ці. Але ми чи зараз буде чим приїхати лікарю до нас? Звичайно, що так. Сьогодні 178 мільйонів, які по ініціативі президента виділено для нашої області, ми маємо закупити для кожного сімейного лікаря, для кожної амбулаторії автомобіль, транспорт. Це, до речі, це субвенція, яка передбачена на досконалення медицини на селі. Так, правильно? На селі, так. Ну, це кожна область отримала значні кошти, так. Львівщина дуже багато отримала. Ви вже визначили, куди ці кошти підуть? І це, власне, ви визначаєте, так. Куди, кому зараз дати? Зараз ми відпрацювали найбільш ефективну мережу лікувальних закладів, де потрібно якраз вкласти, де потрібно побудувати нову амбулаторію. Ми плануємо побудувати біля самі нових амбулаторій, де буде житло лікаря. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб створити максимально сприятливі умови для роботи якраз сімей лікаря. Це житло, це обладнання, це телемедицина, це транспорт, це тобто умови для надання медичних послуг якраз зорієнтованих на сільську місцевість. Звичайно, що так. Станом на жовтень 12 амбулаторій були без сімейного лікаря. Ви вже вирішили кадрове питання? Ну, загалом в нашій області досить непоганий показник забезпечені сімейними лікарями. Враховуючи, що інші області, такі як Херсонська область, там області Східного регіону, досить, скажімо так, в них є серйозні проблеми. Але ви знаєте, зараз, враховуючи заробітну плату, якщо взяти в рік на пацієнта буде йти 370 гривень, це орієнтовно від 12-13 тисяч, це буде старт зарплати сімейного лікаря. Тобто будь-який студент, напевно, медичного університету, випускник зараз, так, зараз прийде. Повірте, що от буквально розподіл, який відмінили на рівні Міністерства охорони здоров'я, в нас досить був великий наплив медиків в області, і вони шукали роботу, де хотіли працевлаштуватися саме в Тернопільській області. Пане Володимире, питань у нас дуже-дуже багато, але маємо дуже мало ще ефірного часу. Дуже коротко, чи є всюди комп'ютери? Так, ні. 95% забезпеченості. Інтернет? Тобто, більше як 60%. І в загальному кілька слів, як би ви рекомендували обрати сімейного лікаря, враховуючи екстериторіальність і все інше, от як би ви вибирали? Ну, я особисто, напевно, що вибирав по який найближче, значить, в зоні якраз обслуговування. Тобто, якщо я живу, наприклад, в місті Збаражі і працює якраз сімейний лікар, який обслуговує якраз цю територію, я би починав би з того лікаря, який обслуговує цю територію. Якщо б пізніше він мене не задовільняв, можливо, десь якісь, можливо, я би почув, що десь краще хтось надає якраз ті медичні послуги, я готовий змінити якраз це. Тобто, як пацієнт, звичайно, що потрібно вибирати відповідно по території зони обслуговування. Це найбільш такий, скажімо так, оптимальний варіант вибору сімейного лікаря. Хоча теперішні умови, значить, комп'ютеризації і теле різних варіантів, значить, інтернету дає можливість і обстежити, і надавати медичні послуги, Але дуже часто на хворого треба подивитися. Але хворого треба подивитися. І тут найбільше, звичайно, що приїде той сімейний лікар не швидше, той, який знаходиться в зоні обслуговування. Це я б так робив. Обирати ми будемо, напевно, зараз. У усній домовленості було б дуже добре, а договори заключати квітень-липень. Тому зараз працюємо, як було раніше, адже дуже багато сьогодні навіть моїх знайомих кажуть, в лікарню не йду, тому що треба декларацію з кимось заключати, я ще не заключив, тому не йду. Насправді, поки що ще не стартував той час, хоча ми його дуже чекали, але, на щастя, реформа проголосована, президент підписав, вона в дії, тому будемо чекати і очікувати найкращих від неї результатів. Це була програма «Тема дня». Я вам бажаю веселих різдвяних свят. Зустрінемося наступного тижня. До побачення. We'll be right back.